Всім привітання! І сьогодні ми з вами будемо виконувати роботу онлайн, лабораторну роботу, яка називається «Дослідження равновесного теплового вилучення». Роботка номер 15. Так? Ось ви бачите, я вже показую вам приборчики. І да, так само повітаю вас, рада вас бачити. Буду розповідати ось сьогодні на мобілку, бо моя камера переповнилася, на жаль. Але у гэтай роботі досить легкі вимірення, досить хуткі. І тому я думаю, що і дастаткова буде так само і просто камера. З чого треба почати? Так? Треба почати з того, що ввогуле методичку гэтай роботи ви можете знайти на дистанційній платформі і ознайомитися з її подробязней. Важно, каб вам стало зрозуміло, что такое равновесное тепловое вылучение. Так само, покуль вы будете читать, вы будете знайомиться з тим, якое вилучення буває, наприклад, від абсолютно чорного тіла. Далі ви ознайомитеся з формулами Віна і формулами Рілея-Джінса, а так само з формулою Планка, яка стала, як ви ведаєте, революційною для розвиття у дальнейшем квантової механіки на початку прошлого стагоддя. Так? І з допомогою того, що Планк якраз досліджував вилучення, он доведался, что, оказывается, светло вылучается не непрерывно, а некоторыми порциями, пропорційними нейкому ліку, якое потім опинулося постоянной, названной гонар Планка. І так само у гэтай роботі вам треба буде знайти, вылічыць постоянную Планка, ну і порівняти її з значенням табличним, то есть, грубо кажучи, ви виступаєте як просто експериментатори, які самі б вилічили з допомогою не вельми складаних приборів. Хотя, конечно, они досить складанные, но, мабуть, не самые совершенные, не самые крутейшие модели. Вот. І так само вам треба буде підлічити постоянний Больцман. Що треба ввогуле зробити в роботі? Тобто ви, як завжди, оформляєте справоздачу. Ви записуєте назву роботи, мету роботи, потім у вас буде ход роботи, в якій буде табличка, графік, потім уравнення, із яких виведена постоянная Планка буде вами. Потім ви порівнюєте постоянну Планку, постоянну Больцмана, яку ви самі знайшли з табличними значеннями, і робите вивод, наколькі вам гэта удалось ці не удалось, і що ви зрозуміли ввогуле по гэтай роботі. Цудоўна. Потім ви ваше фототе, вашу справоздачу, яку ви зробите на комп'ютері, ви закачуєте на дистанційну платформу, яку я буду чекати. Цудоўна. Тепер ми переходимо до вимірення. Так, зараз я теорию покуль прогортываю, да, вы будете вылучать. Вот важный поняток, это такое, что УВТ это спектральная плотность энергии. Что это такое? Формула Планка, формула Рілея-Джінса. Вот вы поглядите, так. И тут, грубо кажучи, ось як описання установки, а тут само задання. Ось така у вас табличка, яка невеличка, вам треба буде її заповнити. Частково ми заповнимо тут з допомогою різних ось гэтых, так, приладів, які ви бачите. Так. Ось гэта штука під тканиною, гэта так само частка прилади, де тут якраз і відбувається вилучення, яке ловиться спеціальним чувальним прибором. Так. І атрымоўваецца, што у нас. Так? Вот у вас будете ісці по заданню. І ви бачите, ми усталявалі напруження в даденому випадку 5. Да? Бачите, що напруження у 2 підписано 5. І при этом у нас у 4 повинно бути 18. Что-то оно у нас криху збилось. І ми попробуємо його зараз настроить. Як я его настраиваю, да, я перемещаю
лінзу, яка тут відказує за частку експеримента. Ну ось, 18, давайте. 18, чудовно. Теперь отрымовывается, что вот у нас при U2 равно 5, значит вы записываете 5. U4 у нас равно 0,18, вы записываете. Я буду только казать, а вы сами уже заполняете табличку. U2 минус U3 равно 0,57. И это у нас в вольтах, да. В вольтах, U4 так само в вольтах, U2 так само в вольтах. Так. Записали 0,57. Далее 5 и 5. Так, мы крутим ручку, как стало 5 и 5. При 5 и 5 у нас U2 минус U3 это 0,58. Тут у нас, так, крыху почекаем, 0,28 стало. Да? Тут даже 0,59, а тут 0,28. Чудовно. Далее идем. Про сполову. 6. Наступное у нас, значит, будет 6. Так, настроили, наладили. Сверху у нас 0,60, давайте, снизу 0,32. Так, записывайте себе. Далее у нас будет 6,5. 6,5. 0,65, а снизу 0,63. 7. Сверху 0,66, снизу 0,76, 0,77 можно брать. 7 это у нас было 7,5. 7,5. Сверху 0,69, снизу 1,17. 15, 13, господи. Оно на чем-нибудь остановится. 1,08 давайте возьмем. Так, идем далее. Это у нас было 7,5. Ставим на 8. Да, бачите, 8. 0,71 снизу 1,42. 1,40, да, вот все установилось. Окей. Да, нам нужно до 9,5 вести. Бачите, нам не шмат еще засталось. 8,5. 8,5. 0,73, снизу 1,70. Скачет. 74 можно взять, например. Так, нет, давайте почекаем крыху. Может оно установится зараз в неком значении. Так, не звертайте уваги, це інший приборчик тут працює. Да, зовсім скачет, непонятно. Ну, ось гэта може уздзейнічаць, да, на некую пагрешнасць, да, магчыма тут штосьці, некий прибор так работает 1,94, например, давайте возьмем нижнее значение, да, якое уже установилось. Ах, як яно. Это у нас было 8,5, и мы доходим до 9, да, до 9. У нас 0,76 сверху, ну и 2,45 давайте возьмем снизу. И 9,5. 0,78 сверху, 3,10 снизу. Да? U4. Вот у вас атрымуецца есть U2 минус U3. Вы с допомогой гэтага значения и U2 знойдете U3. U4 вы заполните. Далее берете логарифм от U4, просто функция логарифма. Температура увеличивается у вас по вот этой формуле, да, подлічите температуру, которую знайдете в методичке по формуле 24А. Тут у вас будет всюду температура в кельвинах. Потом вы 1 делите на температуру. И далее вам треба побудовать график, да, как у вас тут сказано, логарифма U4 от единицы на температуру. Просто по точкам вы будуете график. Да, вот из этих двух колонок. Вы по точкам будуете график.
логарифм У4 от единицы делить на температуру. И у вас отнимается прямая. Так? Это прямая вида kx плюс b. И вось уравнение этой прямой. Вы ведаете это уравнение, ведаете, что оно линейное, где у вас, грубо кажучи, kx это вот эта частка, да, y равно kx плюс b. Вы ведаете это. Можете из графика знаходить іншыя кропки. Вы подставляете вот это значение, да, грубо кажучи, x и y. Таким чином вы сможете знайти c1 и c2 константы. Тут у вас как раз про это и написано. Ваша задача спочатку знайти c1 и c2. Так, з табличними данными. Магчыма, там дзесьці яны прыведзены, какими павінны быць, можете потом параўнаць, я шчыра кажучы не памятаю. Але далей вы, ведаючы c1 и c2, знаходзіце пастаянную Планка і пастаянную Больцмана. Вось ведаючы вось гэта. І калі знайшлі, вы параўноўваеце з табличными значениями пастаянной Планка и пастаянной Больцмана. Заданне 9 не абавязкова. Калі вы жадаеце, можете зрабіць, але не абавязковае заданне. Вось и все. Я вам растлумачила, да, про работу, про равновесное тепловое вылучение. Да, такой невеличкий, скажем так, обзор установки. Калі у вас есть пытанні, калі ласка, задавайте, пишите мне, ці пишите под видео, ці асабіста, и буду рада на их отказать. Чакаю ваши работы, закачаны на дистанційную платформу. Дякую за увагу, усім удачі!